На 47-річного В'ячеслава напали біля його заміського будинку. Підприємець згадує, того вечора автоматика на воротах не спрацювала, тож аби заїхати позашляховиком у двір, довелося виходити з машини. За мить до чоловіка підбіг озброєний незнайомець. Очень крупного телосложения, крупное лицо, он был в маске, и у него был пистолет в руках, и он вот так вот прикрывал лицо в черной шапке и кричал только одно слово. Наляканий підприємець вскочив до салону і намагався заблокувати вхідні дверцята авто зсередини, але не встиг. Там силище просто, не знаю, какое. Одним махом вот так вот у меня взял и выкинул с машины. Я поднялся, он меня ударил пистолетом в голову, у меня рассечена голова. Меня на метр-полтора откинуло от машины, и он уехал. За діями озброєного зловмисника спостерігали двоє його поплічників. Вони сиділи в іншому авто і забезпечували прикриття. Бандити викрали в бізнесмена престижний автомобіль Audi Q5, сумку з документами та понад 115 тисяч гривень. Шансів швидко знайти поцуплену іномарку було мало. Але наступного дня оперативникам усміхнулася удача. Біля одного з гаражних кооперативів полісмени побачили чоловіка за кермом розшукуваного Ауді. Затримати зухвальця одразу не вдалося. Він почав погрожувати. Кричав із машини, що в мене знаходиться в машині оружие, яке я буду применяти. Оперативники викликали підкріплення. За лічені хвилини екіпажі патрульної поліції оточили автівку порушника і, зробивши кілька попереджувальних пострілів, змусили його здатися. Тут він по цій дорозі спустився вниз, возле гаража, тут внизу, розвернувся, зрозумів, що тупик, і почав підйом обратно. І от тут він побив машину, видно, обломки машини дані. Ну, через некоторое время, попытавшись, он все-таки каким-то образом выбрался с этой местности и возвращался. И когда уже возвращался, был задержан нами. За кілька годин правоохоронцям вдалося впіймати ще двох учасників банди. Втім, на допитах затримані поводяться зухвало. Свою вину не визнають. Не знаю, я нікого ніякого автомобіля не вгоняв і нікому нічим не угрожав. У поліції твердять, очолював угруповання один з відомих в Україні кримінальних авторитетів грузинського походження. Втім, назвати його ім'я правоохоронці поки що не поспішають, адже кілька учасників банди і досі на волі. Всі відомі в кримінальній середі, в тому числі і організатори групи. Раніше судимі за аналогічні преступлення, тобі ж кражі, грабежі, розбої і незаконне заволодіння автотранспорту. Правоохоронці наголошують, на карбі угруповання чимало особливо тяжких злочинів, тож розслідування обіцяє бути гучним і багатоепізодним. Членів банди можуть ув'язнити на термін до 12 років. Артур Терещенко, Олександр Самсонов, новини 9 каналу.